Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 10-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 травня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 200 590 особин за добу, 610, і поранено 601 770 ПСИ-головців за добу, 1830. Танків – 3771 одиниця за добу, 9 бойових броньованих машин – 7365 одиниць за добу, 17 артилерійських систем – 3166 одиниць за добу, 16 реактивних систем залпового вогню – 562 одиниці засобів протиповітряної оборони, 318 одиниць за добу, 2 літаків, 308 одиниць гелікоптерів, 294 одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 2748 одиниць за добу, 16 крилатих ракет – 982 одиниці за добу, 9 кораблів-катерів – 18 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн – 6067 одиниць за добу, 19 спеціальної техніки – 417 одиниць за добу, 7. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!